Покемон из камень то Android. Вот так ми бачимо, виглядає. Сама гра, це через телефон. Дуже популярна зараз стала. Щоб її встановити на телефон, потрібно прописати в Гуглі, перейти по посилочці, завантажити гру, встановити її. Ну і звичайно, якщо користуватися камерою, щоб було видно покемону, то як тут в реальності, то потрібно мати гіроскоп в телефоні. Інакше через камеру неможливо буде користуватися. Зараз дуже зайняті сервери, і тому я не можу показати, як ця гра працює. Через велику популярність сервер покемону коректно не працює. Добре. Всім наразі встановлюйте гру, чекаємо, поки модератори щось зроблять, щоб вирішити дану проблему. Дякую за перегляд, підписуємося на канал.